Громада Ленківців вирішила, раз садочок готовий, сьогодні таке чудовий день, велике свято, провести освячення цього збудованої споруди. Ми маємо сьогодні дуже велику радість, садочок прекрасний, побудований не тільки для мікрорайону Ленківців, для мешканців, це садочок для дітей міста Чернівці. Для нас Ленків це великий, такий гарний, прекрасний європейський затишний садочок. Хай Бог дає вам всім здоров'я, продовжуйте в тому же дусі, любіть Україну, любіть українські традиції, звичаї, і хай Господь Бог вам в цьому допомагає. Богові нашому нас у противників подає, і Христом твоїм покоріння нас осе. Слови нас, Господи.